Сьогодні ми поговоримо про окремий батальйон – самостійну бойову одиницю, що володіє значною силою та мобільністю. Що таке окремий батальйон? На відміну від батальйонів, що входять до складу полків чи бригад, окремий батальйон не підпорядковується їм. Він має власне командування, штаб та підрозділи забезпечення. Які переваги окремого батальйону? Гнучкість. Батальйон може самостійно планувати та виконувати широкий спектр завдань. Мобільність. Завдяки автономності та компактності батальйон здатен швидко передислокуватися на будь-яку ділянку фронту. Сила. Батальйон володіє потужним озброєнням та навченим особовим складом, що робить його грізним противником. Які завдання виконує окремий батальйон? Ведення бойових дій, охорона важливих об'єктів, проведення розвідки, миротворчі операції, гуманітарні місії. Окремі батальйони – це важливий елемент Збройних сил України. Їхня ефективність та мобільність роблять їх незамінними у захисті суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Дякуємо всім, хто служить в окремих батальйонах ЗСУ. Ви – наша гордість. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!